Чернігівська Десна перемогла. 30 жовтня пройшов 16-й тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Активно розпочали зустріч на полі чернігівські гравці з футбольним клубом «Оболонь Бровар». Вже на 3-й хвилині гри Десна відкрила рахунок та в першому таймі суперники його зрівняли. Пропущений гол не зломив команду і чернігівці вдруге вийшли вперед. З рахунком 2-1 Десна здобуває перемогу. Наступну гру чернігівці проведуть 5 листопада проти футбольного клубу «Іллічівець».